Прочитаємо задачу і розв'яжемо її. У 40 бутлів розлили 200 літрів березового соку. Скільки таких бутлів знадобиться, щоб розлити 340 літрів березового соку? Про що ж ця задача? Про березовий сік, який розливали у бутлі. Що ж нам відомо? Що у 40 бутлів розлили 200 літрів березового соку. А що в задачі треба дізнатися, скільки таких бутлів треба для 340 літрів березового соку. Отже, запишемо умову 40 бутлів. Розлили 200 літрів березового соку. Скільки таких бутлів, тобто ось під бутлями поставимо знак питання, знадобиться, щоб розлити 340 літрів березового соку. Під літрами 340 літрів березового соку. Давай уявимо, мабуть, цистер... цистерну, а мабуть, каністру взяли і розливали з нею березовий сік. І в цій каністрі було 200 літрів. Один бутиль налили у другий, третій, і так у 40 бутлів, яку виконували дію, виконували дію ділення. А що ми можемо дізнатися? Якщо ми весь сік, тобто 200 літрів, поділимо на 40 бутлів. А ми дізнаємось, скільки ж у нас літрів в одному бутлі. Записуємо 200 поділити на 40 ділене кругле число. Дільник кругле число ми можемо скоротити на 1 нуль. І у нас залишається двадцять поділити на чотири, п'ять що п'ять, а п'ять літрів в одному бутлі. У нас тепер скільки літрів? 340. Ми в один бутиль лємо 5 літрів, у другий 5. У третій, яку дію ми виконуємо ділення. А що ми дізнаємось, коли 340, поділимо на 5? Правильно ми дізнаємось, скільки ж бутлів нам потрібно для 340. Літрів березового соку. Друга дія. 340 поділимо на 5. Дорівнює. Ми можемо 340 розкласти на зручні доданки 300 і 40. 300 поділити на 5, на 5 буде 60. 40 поділити на 5 буде 8. 68 бутлів, букву Б поставили крапочку, нам потрібно для 340 літрів. Отже, ми можемо написати відповідь задачі. 68 бутлів. Перевір, що був парний приголосний, Т. ми розв'язали цю задачу.